Вітаю вас в ефірі Суспільного мовлення. ЮА Буковина. Денний випуск новин. Мене звати Лілія Вакарюк. Чернівецька область отримує тест системи для визначення коронавірусу. Про це на брифінгу сказала виконувачка обов'язків директора обласного лабораторного центру Наталія Губко. Це дасть нам можливість більш стислий термін отримувати результати і уточнювати діагноз. Наразі вирішується питання, і в найближчий час ми повідомимо про терміни отримання нами тест-систем. Готовність Міністерства охорони здоров'я є. Можуть виникати питання по сумісності нашого обладнання для здійснення полімеразно-ланцюгової реакції та тест-систем, які наразі отримано Центром громадського здоров'я Міністерства охорони здоров'я України. Нагадаємо, у Чернівцях госпіталізували двох людей, які повернулися з Італії. Вони звернулися до лікарів через погане самопочуття. Їх обох перевірили на грип. Він не підтвердився. Відтак їхні аналізи відправили у Центр громадського здоров'я до Києва, аби перевірити на коронавірус. Результати ще не готові. За словами Наталії Губко, всі, з ким контактували пацієнти, перебувають під наглядом. Наразі в Україні лабораторно не підтвердили жодного випадку захворювання, викликаного новим коронавірусом. На митному пості Вадул-Сірет запрацював сканер, який автоматично перевіряє вантажі. Це скоротило час проходження контролю транспорту з 2 годин до 20 хвилин. Про це сказав головний інспектор відділу мобільних скануючих систем Буковинської митниці Анатолій Найда. Перед в'їздом в сканер водій віддає документи на перевірку. Машину залишає всередині пристрою, сам чекає в окремому приміщенні. За словами Анатолія Найди, сканер дозволяє побачити все наповнення машини. Перед запуском працівників митного поста навчали ним користуватись. Починається в'їзд машини в бокс, камера номерних знаків щитує знак автомобіля. Далі фотографія попадає у базу цієї машини. Рух машини проходить тут, вона доїжджає до скануючої системи, за пів метра вона, машина стає, далі водій виходить з бокса, йде в будку разом з інспектором і проводиться, закриваються шлагбауми, повністю закривається периметр і проводиться сканування. Інформація про вантаж автоматично передається до центрального апарату Державної митної служби. За словами виконувача обов'язків начальника митного поста Вадул-Сірет Георгія Фесюка, сканер дозволяє побачити прихований вантаж. Вантажі переміщуються у транспортних засобах, наприклад, в рефрижераторах. Такі вантажі, які не перевозяться, скажімо так, чи овочі, чи фрукти, перевозяться там і вантажі в картонних упаковках, і продукти харчування, кондитерські вироби, вермішелі якісь. І складно в рефрижераторі доглянути цей вантаж, так як вони йдуть без митних забезпечень, ці вантажні транспортні засоби. Значно покращив роботу нам по огляду таких вантажів оця скануюча система. За словами Георгія Фесюка, сканер на митному пості запрацював в кінці грудня минулого року. Дозвіл на зйомку ми намагалися отримати протягом півтора місяця. Апеляційна палата Вищого антикорупційного суду залишила у силі запобіжний захід у вигляді застави у понад 5 мільйонів гривень підприємцю Юрію Кушніру, якого підозрюють у хабарі голові Чернівецької облради Івану Мунтяну. Водночас суд не заарештував гроші, які детективи НАБУ вилучили у нього під час обшуку. Про це повідомляє прес-служба САП. Як ми повідомляли раніше, САП повідомила про підозру голові облради Івану Мунтяну за ймовірне отримання хабара у 180 тисяч за оренду комунального санаторію «Брусниця». Водночас про підозру повідомили приватному підприємцю Юрію Кушніру, який, ймовірно, передав хабар. Під час обшуку у нього вилучили майже 50 тисяч гривень та 4 тисячі євро. На Буковині призначили двох начальників управлінь облдержадміністрації. Переможцем конкурсу на посаду начальника управління культури Чернівецької облдержадміністрації стала Оксана Филипчук. Вона філологиня та перекладачка, колишня завідувачка філії літературно-меморіального музею Юрія Федьковича. А начальником управління молоді та спорту став Олександр Погодін. Він юрист, голова громадської організації «Твоя ініціатива». Про призначення повідомили на офіційній фейсбук-сторінці Чернівецької обласної державної адміністрації. Наразі це вся інформація. З вами не прощаюся. Зустрінемося о 19-й годині на ЮА Буковина. Дочекайтесь.